Українська народна пісня, вона обов'язкова в репертуарі бандуристів. Адже уявити собі справжнього бандуриста без вміння співати народну пісню, ну, надзвичайно складно. Але коли народна пісня переходить в формат мистецької пісні завдяки тим композиторам, аранжувальникам, які роблять обробку, тоді ми розуміємо, що це настільки благодатний матеріал, особливо, коли до нього торкаються вмінні композиторські руки. Мирослав Скорик, колишній учень нашої школи, про якого молодше покоління вже чуло, напевно, багато, але ці молоді, зовсім юні хлопці, 5-й клас, 6-й клас, вони не мали нагоди зустрітися з Мирославом Михайловичем. Трошки старші дітки, напевно, собі пригадують, коли маестро Скорик приходив просто в ліцей. А ще тим паче, ви пам'ятаєте, коли відбувались гарні концерти на сцені філармонії, коли маестро сідав за рояль і в супроводі камерного оркестру дарував нам радість від почутого, виконуючи свої твори. Сьогодні прозвучить в програмі українська народна пісня в обробці маестро Скорика «Якби мені черевик».